14 серпня християни східного обряду святкують медовий спас або маковія. Вже за традицією вірники йдуть до храмів, щоб освятити воду, мед та мак. Воду святилися ми, чеснок і мед. Медовий спас. Поминали сім великомучеників маковійських. Сьогодні святять мак, воду, різні квіти. І це таке літнє свято, коли святиться вода. І вона є рівносильно свячена, так як і зимою, коли святимо водичку. Це для нас свято дуже хороше. Добре, посвятили нас. Слава Богу, бо ж ми були здорові. Дуже велике свято. Медовий спас – перший з трьох існуючих. Далі йдуть яблучний та горіховий. Однак саме зі святом Маковея пов'язують закінчення літа. Святкується перший спас, це є медовий. Другий святкуємо 21 числа, то буде яблучний спас. І третього будемо мати 27 числа, то буде третій спас, називають його горіховий. Сьогоднішній день практично закінчується літо, іде похолодання, починається роса, не можна купатися. Святи, там є водичка, ну і це такі букетки. Тут є як чебрик, є різні такі квіти, які написані в словнику нашому святому, да? Це ми посвятили. Це такий обережок. На ці дати люди вже мають якісь плоди. І тому освячують. Все в церкві було в народі, в духовному осередку, завжди своє життя люди освячували. Тобто яблука були, освячували яблука. І все тим освячували своє життя для того, щоб поблагодарити Бога, освятити ці речі і таким самим освятитися. Цього дня в храмах згадують про сім мучеників Маковеїв. Їх стратили за відмову вклонятися язичницьким богам. Також за традицією на середину церкви виносять хрест, який допомагає позбутися хвороб. В давні часи виносився хрест для того, щоб побороти якісь болізні. Наприклад, була якась мурова язва, і з цим хресним знаменням ходили вкруг городів, і люди укріплялися силою цього хреста, і відступала потім болізнь. Сьогодні також у нас, як і тоді, є болізні, і тому в надії того, щоб люди приклоняються до хреста, в надії того, щоб також побороти цю болізнь. Ми молилися сьогодні також в храмі за тим, щоб Господь відібрав цю пандемію. З Маковія починається двотижневий Успенський піст, який закінчується одним з найбільших свят серпня – Успінням Пресвятої Богородиці.